прийти туди митися і голитися. То чи ще раз прийде? Чи це така була показова акція, бо мером був не Андрій Іванович Садовий? Ну, це архів газети, тобто ця газета була відома, яка була одним із рупорів тоді критики попереднього міського голови, якого вже мало хто насправді пам'ятає, бо я, наприклад, закінчував школу, то вже один рік Андрій Садовий був мером. Видно, мені вже 30 років. І... Майже як Лукашевську та Дубчевську у Львові. Відповідно, на той момент він був трошки в іншому статусі. Але ми бачимо генезу, що це люди, які за 15 років при управлінні міста не змінюються. Тобто та команда, яка тоді в 2006 році була молодою, свіжою і зайшла комплексно в ратуші, мінялися в них посади, різні були форми працевлаштування, дехто навіть встиг за той час в Верховну Раду попасти і вернутися назад. Але, по суті, ці от вже 15 років вони далі керують містом. І очевидно, що коли одні і ті самі люди на таких важливих посадах, де потрібен постійний розвиток, де потрібен постійно, по-перше, контроль за ними, вони втрачають відчуття контролю за ними. Вони втрачають відчуття деколи реальності, оскільки влада, ну, ми бачимо неодноразово приклади, як і в загальноукраїнській політиці, так і в місцевій, вона псує людей об'єктивно. І зміна влади – це абсолютно природній процес, існуючий в статтях. Ну, і знову ж таки, тобто, все плюс 4 роки, і чинний міський голова поб'є рекорд Леоніда Брежнєва, та, який був найдовший серед генсеків. Львову непритаманно настільки довгий вік правителів. Львів любить зміни, а зміни – це насамперед зміни людей. Тільки якщо люди, які виконують певні публічні функції, перестають їх виконувати адекватно, їх треба міняти. Свіжа кров, свіжі погляди і свіжі способи вирішення тих проблем.